врятувати пам'ятки архітектури у Шевченківському гаю хочуть знищити автентичні споруди різних століть. Тим часом у мерії давно запланували збудувати на території музею візит-центр. Яка ж доля спіткає колиску старовинних хатинок України, дізнавалися наші журналісти. Школа тільки закінчили перекривати, вона свіжо перекрита. Автентичні хатинки 19 століття опинилися під загрозою знищення. Повідомлення про це з'явилося на декількох львівських сайтах. Та от керівник музею такою інформацією був просто ошелешений, бо ж запевняє, у них ретельно слідкують за станом будиночків, адже розуміють, наскільки вони важливі в контексті української культури. Ми були, чесно кажучи, обурені, тому що ця людина, яка це писала, ну це навіть не те, що заказна якась річ, це враження, така ж людина, вона навіть близько до музею останніми роками не підходила і не бачила, що насправді тут робиться. Об'єкти стоять, об'єкти доглянуті, все, що можна перекриватися, перекривається, все, що можна ремонтуватися, ремонтується. Аби не лише вберегти старовинні споруди від руйнації, але й зберегти їхній автентичний вигляд, реставрують хатинки лише, коли виникає нагальна потреба. Якщо 51% об'єкту збережено, це автентичний об'єкт. Якщо менше половини, це вже щось таке, знаєте, копія якась. Та процес реставрації таких хатинок доволі складний. Адже для цього потрібно підібрати солому для перекриття дахів. Реставрація – на все є важка робота. В першу чергу ми йдемо, оцінюємо по об'єктах, в яку в першу чергу нам потрібно відреставрувати об'єкт. Тоді ми робимо проєкт, робиться кошторис, і тоді аж після того ми вже приступаємо помалу до реставрації. Та й крім ймовірного винищення історичних споруд, у Шевченківському гаю залишається чимало проблем. У 2015 році сесія міськради запланувала створити у музеї візит-центр із декількома кафе. Та наразі, за словами заступника міського голови, облаштують лише інформаційний центр, і той буде за межами музею. Від концепції візит-центру ми вже відмовилися, тобто станом на сьогодні ми говоримо про те, що є потреба в інформаційно-освітньому центрі, який би мав називатися ім'ям Клименція Шептицького, і мав би приносити таку в певній мірі функцію просвітницьку, тобто це мала бути там певна конференційна частина, щоб можна було виставки робити, ну, щоб була така зручніша мова комунікації. А от до кінця цього року у Шевченківському гаю мають відреставрувати 7 хатинок, зокрема оновити солом'яні дахи. На це мають виділити з міського бюджету понад 1 мільйон гривень. Наталя Галецька, Дмитро Кривенко, «Правда тут».